На період карантину більшість сфер послуг тимчасово припинили свою роботу. В першу чергу від цього страждають дрібні підприємці, які живуть за рахунок малого бізнесу. З 5 травня Кременчуцький ЦНАП розпочав прийом заяв на послуги надання допомоги на дітей фізичним особам-підприємцям, які обрали спрощену систему оподаткування та належать до першої і другої групи платників єдиного податку. Отримати фінансову допомогу зможуть не всі. Для цього також існують певні умови. Одна з головних умов – це сплата єдиного соціального внеску протягом 2019 року. Якщо на дитину оформлена допомога муніципальна няня, то вже заявник не буде мати право на отримання цієї нової допомоги. Вона призначається з місяця звернення на період карантину та на 30 днів після його завершення. Ця допомога вона виплачується на дітей віком до 10 років включно. Для оформлення допомоги не потрібна купа документів. Такі грошові виплати надаватимуться за фактичним місцем проживання. По-перше, з собою заявник бере паспорт, код, свідоцтво про народження дитини. Одним з головних документів є форма ОК-7. Вона замовляється дуже легко на сайті Пенсійного фонду через особистий кабінет за допомогою цифрового підпису. Там десь за 5 хвилин можна її вже отримати через розділ, там є електронні звернення. Розмір виплат також різний. Це залежить від віку дитини. Якщо дітям до 6 років, то виплачується 1779 гривень, з 6 до 10 років – 2218 гривень. Вже 39 підприємців оформили фінансову допомогу на період карантину. В такий важкий час гроші не завадять, особливо, якщо в сім'ї є діти. Світлана займається власним бізнесом та виховує двох дітей, тому така допомога їй в нагоді. З 17 березня призупинена повністю діяльність в тій сфері, в якій я працюю. І ніякого доходу я не отримую. Тому, коли держава дала таку можливість отримати допомогу на дитину, я і звернулася, і на протязі 5 хвилин я оформила всі документи. Довідку 7 ОК я підготувала раніше. В Пенсійному фонді теж без перешкод. Дрібні підприємці потерпають від збитків, спричинених пандемією. А сім'ю потрібно утримувати незалежно від обставин, тому така допомога дійсно стала гарною підтримкою родинного бюджету. Дар'я Кимець, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.